Але я знаю, що є у нас така певна категорія таких людей, наприклад, які знаходяться у місцях позбавлення волі пожиттєво. І в інших країнах я знаю, що є така комісія по амністії, тобто їх так якось чимось амністують, вони мають змогу подати якісь документи і вийти на свободу. Чи є шанс у тих, хто знаходиться в нас в Україні на пожиттєвому, все ж таки вийти на свободу? Є якась законодавча база з цього приводу? Є якісь ініціативи з цього приводу? Тобто ці люди мають хоч надію у майбутньому, там, через роки, на свободу? У нас юридично не ці механізми всі не прописані, вони не працюють. Єдиний механізм, який в нас працює, це, значить, президентські помиловка, скажімо так. Так, вся комісія там создана, і декілька всього людей, прецедентів у нас було, що все-таки були звільнені. А взагалі, це вимога Європейського Союзу, щоб ми створили механізм якийсь, дати якийсь світ в кінці тунеля для довічників. Це потрібно або умовно дострокове якесь там звільнення після 25 років. Тобто, який шанс давати потрібно. Взагалі, в нас на пожиттєвому сидить дуже багато людей, які теж там не мають сидіти. Я не кажу, що зараз про невинно засуджених, я кажу зараз про не настільки там, скажімо так, наприклад, він вбив одну людину там, або другий, наприклад, там помер в лікарні, там йому вже дали пожиттєво. Тобто за вбивство в нас є стаття до 15 років, можна було б дати набагато менше, а на пожиттєво посадили туди не всіх маньяків, не терористів, не там таких, там багато таких, яких в битові, кажуть, вбивства трапляються. Ось, і або аварія якась там случилась, і люди туди потрапили. І дуже багато в нас людей, які в нас працював кодекс 60-го щороку, старий, коли заявку з повинною людина потрапляла на довічне позбавлення волі. Ну, взагалі, в тюрму, а на довічне це просто шквал був туди у людей. Це коли тебе побили, ти визнав свою вину, ти в суді вже заявляєш, що вину ти визнав, тому що тебе там катували, били. Ніяких доказів, окрім твоєї явки з повинною про злочин, немає в суда, і вони визнають, вони беруть первичні покази, і так виносили вирок. Значить, при цих правозахисники ініціювали, був такий законопроект 2033А, який давав шанс переглянути ось саме такі вироки, коли люди на себе наговорили, їм дали пожиттєве. Але, значить, змінилася влада, цей законопроект просто його визнали як неактуальним. Зараз начебто там вони відкриті до працювання, але далеко ми не прийшли в цьому напрямку. Тобто Європа вимагає, ці нікуди не спішать. А чому не спішать? Тому що я вам скажу, що при перегляді цих справ, це ж всі знали, це ж поліціянти, тоді ще міліція, ті ж прокурори, ті ж судді, які виносили ці вироки, вони знали, що ці люди не винуваті. Тобто вони сознательно, навмисно там робили собі кар'єру, робили там розкриваємось преступлений. І ці люди зараз тут на високих посадах, і вони, звісно, що їх просто розоблачення, це вернеться до них, вони будуть постраждають. І тому йде такий шалений спротив. А то комісія президента, вона за всі роки, скільки людей звільнила від пожиттєвого? 2 чи 3. 2 чи 3 людини, да, за весь період? Да. За весь період незалежності? Так. Ну, тобто фактично не існує механізму. Ні, там тоді ще уповноважена Лутковська сильно настояла на одному майже сліпому, що взагалі людина вже, в неї стан здоров'я такий поганий був, що ось там ще був якийсь випадок. Ну, взагалі довічне без перспективи звільнення це дуже погано. Про це і кажуть нам цивілізовані країни. Ну, будемо думати, верніше надіятися на те, що якимось чином цю ситуацію виправлять у майбутньому. Обов'язково, да. І, до речі, можливо, навіть ці депутати, які зараз в Верховній Раді.